перше, що давайте визначимось, будемо українською чи англійською, так, чи у вас better? English or Ukrainian? Українською. Українською. Я буду розмовляти українською, а на питання буду відповідати, якщо вони будуть, відповідно, тієму, яку будуть їх ставити. Перед тим, як дати вам можливість запитати і спробувати відповісти на запитання, я хотів би для вступу буквально сказати дві речі. Особливо враховуючи те, що за мною буде виступати заступник держсекретаря США. Перше, це стосується вчорашнього засідання Ради безпеки ООН, на якому щодо стану прав людини в Україні. Я думаю, що всі це дивились, тобто, і було вже коментарі в пресі, я хотів би звернути увагу на буквально дві-три речі. По-перше, як на мене, це засідання засвідчило посилення міжнародної ізоляції Росії і, зокрема, режиму Путіна. Про це свідчать всі виступи практично всіх членів Радбезу, і, як не парадоксально, мені здається, про це свідчить і виступ, хотів сказати, навіть радянського, російського представника. Тому що він був витриманий в найкращих або найгірших традиціях радянської пропаганди. І можете мені повірити, як людині, яка прожила більшу частину свого віку за цією старою радянської системи. Дуже також було показово те, що він вдався навіть до спроби шантажу американської делегації, сказав, що за такої поведінки і за такої риторики навряд чи делегація США може розраховувати на співпрацю з Росією з інших питань в Раді безпеки. Ну, це, як на мене, взагалі безпрецедентно. Це перше, що хотів відзначити. Друге, безумовно, дуже важливо, що був заслуханий заступник або помічник генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Сімонович, який представив свою доповідь. Як на мене, попередня доповідь, яку і виступ заступника генерального секретаря Ілліасона був достатньо слабкий. Але в виступі і в доповіді Симоновича є дуже дві важливі констатації. Це констатація про те, що в Україні відсутні системні порушення прав людини, саме це нам постійно закидає російська сторона. І, по-друге, хотів би звернути увагу, що він згадав про системні порушення прав людини в Криму. І, як на мене, я хотів би особисто побачити набагато більше згадок саме про ситуацію в Криму на цьому засіданні. Тому що там вже відбуваються серйозні порушення прав людини, і викрадення, і обмеження свободи слова, і свободи зібрань. Я дуже хочу помилитися, мені здається, що Крим стоїть зараз на порозі достатньо серйозних подій, і в мене таке враження, що незабаром ми там можемо побачити в тій чи іншій формі етнічні чистки, які стосуватимуться і українців, і кримських татар. І я абсолютно згодний з Тембільським, це послом ЄС в Україні, про те, що Крим перетворюється на дуже небезпечне місце. Це що стосується засідання Ради безпеки ООН. Друге питання, це яке, мабуть, дуже не один раз обговорювали, це питання щодо засобів впливу на російську владу щодо питання про санкції. Як людина, яка з самого початку була частиною розмови про необхідність застосування санкцій проти режиму Януковича, я можу вам з повною певністю сказати, що зараз повторюється повністю та історія, яка відбувалася під час особливо гарячої фази революції.
коли ми казали нашим західним партнерам про те, що зараз існує дуже невелике, але існує вікно для того, щоб змінити поведінку Януковича, застосувавши адресні жорсткі санкції проти нього самого і його найближчого оточення. Це не було зроблено. Тобто було воно зроблено з дуже великим запізненням, коли вже пролилась кров і Небесної Сотні, коли було вбито значну кількість протестантів. Зараз повторюється те ж саме. По-перше, не зовсім можна зрозуміти, чому кожного разу Заходом виставляються так звані червоні лінії, які Путін з посмішкою, навіть, я б сказав, задоволенням, порушує і переступає. Всім було зрозуміло, що референдум відбудеться, всім було зрозуміло, які будуть наступні дії, і тим не менше дали Путіну люфт до 17 числа. Як на мене, це абсолютно невиправдано, і тим більше невиправдано, що не можна сказати, що Захід повністю не розуміє, що з ким, ну, він, вірніше, вже розуміє, з ким він має справу, що він не розуміє, які можуть бути подальші кроки Путіна. Достатньо сказати, що, здається, вчора була заява генсека НАТО в Брукінському інституті про те, що зараз НАТО не впевнений в тому, що Путін не перетне кордон України і не здійснить агресію на півдні і сході України. Абсолютно зрозуміло, що Путін готовий до цього. Питання тільки в тому, чи здатний і чи зможе він зробити. Тобто питання про наміри, воно, здається, мало бути вирішеним для Заходу, ну, так само і для нас, досить давно. По-друге, про той характер заходів, які можуть бути зараз застосовані. Вже зараз абсолютно зрозуміло, що поведінку Путіна взагалі навряд чи можна змінити, особливо після 16-17 числа. По-друге, мені здається, також абсолютно зрозуміло, що зараз мова йде тільки про стримання Путіна, про стримання його намірів. І цього абсолютно не можна досягнути адресними санкціями досить обмеженого числа осіб, наближених до Путіна, або тих, хто бере безпосередню участь в агресії проти України. Тут, ну, мінімально треба на порядок розширювати коло цих осіб, але головне, що може подіяти і що може спрацювати, це застосування системних санкцій. Санкцій, які боляче вдарять по російській економіці. І мається на увазі і банківська сфера, мається на увазі і енергетичний сектор, і таке інше. Тобто те, що внесло б якийсь елемент противорезіння в голови російських правителів. Без цього розраховано на те, що будуть якісь зміни поведінці, як на мене, абсолютно несерйозно. І тому всі розмови про те, що не вичерпані дипломатичні засоби, треба і надалі діяти виключно мирним шляхом. Як на мене, вони, в принципі, ну, скажімо, видають бажане за дійсне. Тому що факти, з якими ми стикаємося, свідчать про те, що Росія не відмовляється від своїх агресивних планів. І останнє, що я хотів би сказати, будь-які акції можуть бути ефективними тільки тоді, коли буде сильна Україна. Україна з розвиненим сектором оборони і безпеки, Україна, яка дійсно готова і може себе захистити. Тільки тоді, вкупі з посиленням України, посиленням економіки, здійсненням програми реформ, і можна говорити про ефективність санкцій, навіть не більш жорстких. Це все, що я хотів сказати як вступ. Далі я готовий відповісти на запитання. Свобода, Богдана Костюк, пане Олег. Ви дуже часто в своїх аналітичних матеріалах для українських ЗМІ пишете про необхідність власне посилення безпекового сектору. На вашу думку, зараз, коли в Україні збільшується кількість людей, які вже готові до того, що Україна має вступити в НАТО і підтримує цю ідею, наскільки доцільно в подальшому співпраці України з НАТО, чи справді вступ України в НАТО? Дякую. Дякую за запитання. В принципі, я хотів про це сказати. Безумовно, що
скажімо, застосування санкцій має бути доповнена розвитком військово-технічного співробітництва насамперед з країнами НАТО в різних галузях. Що стосується вступу України до НАТО, я особисто ніколи не відмовляюся від думки, що тільки вступ України до НАТО може забезпечити, ну, тут тавтологія, забезпечити безпеку нашої держави. Причому забезпечити достатньо ефективно і з меншими втратами, в тому числі витратами фінансами, як нам доводиться це робити зараз. Я думаю, що зараз можуть бути різні думки. На часі це питання чи не на часі. Я думаю, що мінімально треба розпочати серйозну розмову з суспільством. Тому що неприкрита агресія з боку Москви саме створює умови для того, щоб поміняти, ну, те, як влаштовані голови у багатьох українців. І щодо наших потенційних партнерів, наших союзників, щодо Європейського Союзу і щодо НАТО. І цю розмову треба починати вже зараз, не треба чекати. Дякую. Доброго дня, спільно ТВ, Андрій Бабій. Пане Олеже, ми бачили, як дуже могутнього Януковича, головкома цілої армії, володаря цілої країни, здолав Майдан. І при такій самій стратегії Заходу, не втручання, мінімального втручання, ми бачили, це практично диво. Зараз ми бачимо повторення ситуації з Росією. Скажіть, будь ласка, чи, ну, ваше бачення, ми більш-менш зрозуміли, які, на вашу думку, шанси того, що Захід не тільки буде точково вводити якісь санкції проти конкретних діячів Росії, а веде нормальну економічну блокаду, повноцінне ембарго, так, аби режиму Путіна нарешті прийшлося не переливки. Дякую. Я думаю, що найкраще вам на це запитання відповість буде виступати після мене. Моя думка, ну, в принципі, я можу більш-менш говорити впевнено про Сполучені Штати, там я недавно був, мав розмову. В принципі, всі країни серйозно думають, і не просто думають, а зробляють весь спектр санкцій. Від оцих точкових до більш системних. Як швидко це буде, мені важко сказати. Я вважаю, що безумовно і Сполучені Штати, і особливо Європейський Союз роблять свої кроки запізненням, даючи можливість для Путіна досягати своєї мети, потім всіх ставити перед фактом, і з цим фактом вже ніякі санкції, ну, принаймні, вони не можуть бути настільки ефективні. Тобто, у мене однозначні відповіді на ваше запитання є, тобто є сподівання, що це відбудеться, і я хотів би, щоб це відбулось превентивно, а не тоді, коли з'являться, вибачте, трупи на українській території. Ну, один вже з'явився, тобто я маю на увазі не труп, а трупи. Тобто, коли ситуація буде подалі загострюватись. Будь ласка. Стів Герман from the Voice of America. Голос Америки, Стів Олфер, ви висловили певне роздратування, що Путін переходить червоні лінії Заходу з усмішкою. Сьогодні тут виступає заступник директора сьогодні. Що би хотів, що ваш уряд сказав їй для того, щоб США робили, що ще не робить. Я можу тільки повторити, що теж я сказав українською. Я вважаю, що наш уряд буде звертатися і буде просити три речі. Звичайно, санкції та санкції не просто такі точкові, а системні, які направлені на російську економіку, щоб це зробило боляче для режиму, правлячого режиму в Росії. А також друге, це розвиток міського технічної співпраці через те, що наша армія в досить поганій формі. Потім ми будемо шукати, звичайно, поліпшеної і розширеної співпраці для того, щоб поліпшити українську економіку. В цьому сенсі, мені здається, перш за все, будуть просити фінансові допомоги. Ці три речі на столі переговорів. Я не знаю, чи вони будуть обговорювати цього, чи в майбутньому. Але ці речі можна зробити. Це те, що можна зробити, це було б дуже корисно для України.
Але, звичайно, Україна має докласти зусиль для того, щоб розвивати таку сильну свою сильну сторону, а також проводити реформи без відкладів, тому що люди чекають на дії уряду, які будуть щось зроблять, покажуть різницю між цим режимом і попереднім. Дуже дякую. Українське радіо, Костянтин Дульцев. Пане Олеже, вчора на Раді нацбезпеки і оборони було вирішено впроваджити візовий режим з Російською Федерацією, ну або на перший період позакордонних паспортах в'їзд. Скажіть, будь ласка, оцей візовий режим, наскільки швидко його можна впровадити? Ну, питання до вас, як до досвідченого дипломата. Ну, я хотів би почати навіть з того, що вважаю це рішення абсолютно не те, що на часі, а це мало бути зроблено набагато раніше. Кордону і введення, до речі, військового стану мінімального в прикордонних областях, тому що наше суспільство і наші урядовці мають зрозуміти, що ми знаходимося в стані, ну, хай не оголошені, але війни. І всі наші дії мають бути підпорядковані досягненню перемоги всій війні, всьому протистоянні. Тут компромісні рішення можливі, але я думаю, що навряд чи вони допоможуть, тим більше, що ми розуміємо, наш супротивник розуміє тільки силу. Ну, я б сказав так, що, як мені здається, в'їзд по закордонним паспортам, це можна зробити достатньо швидко. Дійсно, я згоден з Парубієм, вчора мені сказав, що це може бути питання кількох днів. Введення візового режиму займе більше часу, тому що треба забезпечити деякі логістичні речі, але, як завжди, я кажу, навіть при вирішенні найбільш складних питань, головний компонент – це наявність політичної волі. Якщо вона буде, це можна все зробити достатньо швидко. Джузеппе Санчес, з першого пункту, який проговорили про санкції, мені здається, що питання саме не в стосунках між США та Росією, а в стосунках між Європою та Росією, тому що ми знаємо, що європейські країни мають дуже сильні стосунки з Росією, особливо на сфері газової, нафтової порти. Як Німеччина, наприклад, залежить на 45% від енергоносіїв з Росії. І хтось там від Італії 35%. Як ви вважаєте, чи європейські країни можуть прийняти такі дуже ефективні санкції щодо російської системи? Я говорив про США, тому що я говорив це журналісту з Америки, але, звичайно, позиція Європи всякому не то, що менше важлива. І ідеалі ЄС і США мають працювати разом в цьому питанні. Як я розумію, це якраз і є бажання. Я б сказав, що це співпраця йде не так швидко, особливо зі сторони Європи. Тиждень тому у мене було пару зустрічей з європейцями, я був вражений, хоча це вже було зрозуміло, що все йде до референдуму. Що необхідно було, що терміново потрібно було це все робити. Все ще, здається, є шанси для того, щоб реагувати, можливо, поговорити все з паном Путіним і так далі. Тому я вважаю, що Європа не може пишатися своєю поведінкою протягом цієї гарячої фази. Революція також ще й зараз. Вона відстає. Але відповідаючи на другу частину вашого запитання, я розумію, що неохочість
застосувати санкції, стосується багатьох факторів. Коли ми говоримо про санкції, не потрібно це робити і через це з єдине співчуття до України. Нам потрібно співчуття, але це не найважливіше. Робіть це із співчуття до себе, тому що якщо ви цього зараз не зробите, якщо ви дозволите пану Путіну зруйнувати систему європейської безпеки, що вже робиться зараз. А тому, якщо ви не хочете зараз постраждати, ви набагато більше постраждаєте пізніше. Тому це найбільших інтересах Європи зупинити агресора, не тільки в інтересах України чи США. З вашого дозволу ще одне питання задам. Ви якраз його зачепили, світову європейську систему безпеки. Порушення умов Будапештського договору фактично загрожує всій системі світової безпеки, і кожне князівство, кожний бандустан почне зараз терміново робити собі ядерну бомбу. Чи могла б Україна простимулювати своїх гарантів, своїх партнерів на Заході тим, що проголосила б повернення до ядерного статусу? Дякую. Ну, це складне питання. Я вам зразу скажу, що я розумію логіку тих, хто зараз виступає за, ну, принаймні, висловлення намірів щодо повернення до ядерного статусу. Я не прихильник такого підходу, тому що найменше, що зараз потрібно світу, це подальша дестабілізація договору про нерозповсюдження ядерної зброї. З іншого боку, один з наслідків поведінки Путіна і наслідок того, що Будапештський меморандум виявився навіть не вартим того паперу, на якому він написаний, полягає в тому, що це дуже серйозний саме удар по системі нерозповсюдження ядерної зброї, і Захід зараз стикається з дуже серйозною проблемою довіри. І я думаю, найближчим часом вони це відчують під час переговорів з Іраном. І, в принципі, можна собі досить легко уявити таку ситуацію, коли маленьке, але багате, якийсь емірат скаже, ну от це трапилось з Україною, великою країною, 45 мільйонів. В принципі, я можу собі уявити, що це трапиться з нами. Давайте ми купимо парочку невеликих таких брудних ядерних бомб. Just in case. Тобто це дуже серйозні речі, і наслідки цього, якщо це не розуміють, в принципі, будуть дуже серйозні. Але я думаю, що та ізоляція, в якій опинився режим Путіна, вона і пов'язана із порушенням правил і системи європейської безпеки, і не меншою мірою саме побоєнням наслідків негативних для системи нерозповсюдження ядерної зброї. Що ви маєте на увазі? На користь України я не бачу, що це може бути інакше, ніж засіб подальшого тиску на наших партнерів. Але, в принципі, я кажу, в принципі, я прихильник того, що треба перш за все розвивати цей безпековий компонент неядерних засобів. Вони, я думаю, виявляться в нашому випадку набагато ефективнішими, ніж будь-які заяви про повернення до розробок ядерної зброї. Дуже дякую. Дякую вам, це було не боляче. Все найкраще.